перед Новим роком по всьому місту точки з продажу ялинок ростуть буквально як гриби після дощу. Велика кількість продавців при цьому намагається обійти закон і не мають необхідних для торгівлі документів. Ми спільно з поліцейськими вирішили провести невеликий рейд. Про його результати в нашому сюжеті. Роман у ялинковому бізнесі вже цілих 10 років. Каже, щоразу з торгівлею ситуація різна. Наприклад, цьогоріч діло майже не йде. Торгуємо спокійно, там поки не купляють ніхто, тому що людей гроші нету, вона дорого стоїть. Да. Є у нас сосна, є у нас ёлка, пожалуйста. А народ приходить, спрашивает, почем 200 рублей, 150 рублей, 250 рублей. Ну, говорит, дорого для меня. Ну, что делать? Ну, дорого взяла, конечно. Чоловік уже давно офіційно оформив свою точку збуту. Каже, на це пішло небагато часу і нічого складного у процедурі немає. Головне – оплатити тариф через касу. Квадратний метр, по-моєму, 40 рублів тут офіційно. Кожен чоловік 40 квадратний метр. Ми заплатимо, ми платили на касу, все як положено. А от на Щорса знаходимо інший випадок. Спочатку ймовірний реалізатор намагається видзвонити власника ялин. Коли той приїжджає, починає переконувати, начебто він не торгує. Ну, вас зараз торгує. Протокол. Склад. Вона не помістилася, я його сюди розгрузив, я його не торгую. Ви нарушаєте благоустройство міста, це раз. Ви торгуєте в неустановленому місці, це два. Це нарушення адміністративного законодавства. У поліції підсумовують результати рейду. Так, було відвідано декілька адрес. З них на одній з адрес правоустановлюючі документи на право торгівлі зеленими насадженнями були відсутні, але були вжиті всі заходи адміністративного впливу. Зокрема, було складено протокол про адміністративне правопорушення, який подавчому буде відправлено до суду для прийняття законного рішення. За словами поліцейських, визначити, скільки точно в Одесі таких точок збуту, майже неможливо. Проте слід пам'ятати, на легальній ялинці завжди буде пластиковий чіп. Олександр Тарасенко та Олексій Селезньов, 7 канал.